Стосовно того таки саміту лідерів країн Європейського Союзу, який стартував сьогодні і буде тривати два дні, перед початком саміту прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зробив декілька заяв, якраз таки стосовно України і нашого шляху до членства в ЄС, до виділення коштів. Отож, про вступ до ЄС виступає проти, вчергове це сказав, і, точніше, навіть не так, не виступає проти, але наполягає на дотриманні процедур. І наразі не бачить підстав для початку переговорів про членство. Каже, ми не виконали всі 7 пунктів, 3 залишаються невиконаними, тому жодних перемовин починати не треба. Як на мене, трохи лукавий, тому що ті 3 пункти не виконані частково і в процесі виконання нині. Просто не можна фізично пришвидшити те, що швидше рухатись не може. На вашу думку, ця незмінна, направду незмінна фактично позиція прем'єр-міністра, кабінету Орбана, це торги через ті кошти, які заморожені Брюсселем для Угорщини, це прокремлівська позиція і рука Кремля, чи це банальна впертість? Ну, ви назвали 3 причини, але причина одна єдина, і я вам поясню чому. Буквально ще до осені поточного року Орбан був категорично за те, що місце України в Європейському Союзі, і він двома руками підтримує Україну. На всіх форумах говорив, що потрібно проводити якнайшвидше перемовини, тому що це є інтерес угорської громади в Україні і інтерес Угорщини. І буквально перед візитом в Китай, де він зустрівся потім з Путіним, він кардинально поміняв свою позицію. Кардинально угорська преса заговорила зовсім по-інакшому. І, звісно, основна причина блокування перемовин України з Європейським Союзом – це одне слово – Москва. Ну, ще можу додати Кремль. Інших причин на сьогоднішній день немає. Тим паче, напевно, ви в курсі, що ми, українська громада, звертались до Орбана, і я йому особисто говорив, що я його не прохаю, не прошу, а вимагаю, як угорець, як голова угорської громади, що він зобов'язаний проголосувати, тому що це ми, угорці, громадяни України, і це нам конче необхідно. Що він на це нам відповів? Що ми вас і далі, я особисто, ну, типа Орбан, буду вас захищати. Даруйте, це брехня. Орбан ніколи не захищав, не захищає і не буде захищати нас, угорців, Україні, тому що нас захищає українська держава, захищають Збройні Сили України. Десятки тисяч угорців, так, нацменшина угорська в Україні, вона, зараз цифри, на жаль, різняться, я бачив останнє, це 80-90 тисяч, але до цього було 150 до повномасштабного вторгнення. Чи от не вважаєте ви, як представник угорської громади теж, зважаючи на цю відповідь Орбана вам на цей лист, чи не відчуваєте ви себе зрадженими? Не то, що зрадженими, це вже роками зраджений. І я обурений тією поведінкою, що він проводить. І він використовує нас, угорську меншину в Україні, ну і навіть в інших країнах, тільки в своїх таких негідних політичних цілях. Ви правильно говорили, так, дійсно, колись років 20 в Україні проживало 152 тисяч українських угорців. Ну, це в першу чергу Закарпаття, але і у Львові, і в Києві проживають угорці. Так от, із цих 152 тисяч, на сьогоднішній день навіть менше цієї цифри, що ви назвали, не 70 тисяч, а по нашим даним не більше 50 тисяч. Mm-hmm. І це не із-за війни. Основна причина, основний такий винуватець – це сам Орбан, тому що його політика призвела до масової міграції угорців з України в Угорщину, тому що ці угорці, особливо молодь на Закарпатті, це
втрачене покоління, вони не інтегровані в українське суспільство, взагалі не бачили нічого окрім свого села і може ще інколи в Угорщину їздили, тому що не володіючи українською мовою, одномовні, вузькомовні, вони є такою дешевою робочою силою і саме головне – електоратом для Орбана.